сьогодні у Луцьку відбувається молодіжний міжнародний форум. Що тут робить програма «Дорогі депутати»? Хочемо запитатися у молоді, чи варто їм цікавитися діяльністю народних обранців. Як на вашу думку, чи варто молоді цікавитися діяльністю нардепів? І для чого? Для того, щоб розуміти і знати, що взагалі відбувається як на державному рівні, так і на якомусь місцевому і локальному рівні. Так, звичайно, адже в майбутньому їм прийдеться робити вибір, кого вибирати до цієї ради. Без знання того законодавчо мінімального, чи депутати приймають якісь лояльні до молоді закони, взагалі, як вони працюють в питанні молоді. Якщо ти цим цікавишся, отже, на мою думку, ти мінімально активний все одно, тобто ти маєш якісь певне мислення в правильному напрямку, адже тобі не байдуже, що відбувається в Україні. Якщо людина хоче брати участь у громадському житті держави, якщо цій людині не байдуже взагалі майбутнє держави, то, звичайно, у всякому віці, у будь-якому віці треба цікавитись діяльністю наших виборців. Нардепів, так. В принципі, це спонукає, по-перше, ходити на вибори, але ходити на вибори свідомо, типу знаючи, що ти обираєш, за кого ти голосуєш і за яке майбутнє своє ти голосуєш. Адже, на першу чергу це майбутнє саме їх. Депутати обираються для того, щоб вирішувати різноманітні наші питання. Ми мусимо орієнтуватися в тому, що ми для себе обираємо, які проблеми будуть вирішені протягом того терміну, який ті депутати будуть обіймати на своїх посадах. Молодь – це майбутнє України. Від нас залежить дуже багато чого в нашій країні, нашій розбудові країни, оскільки ми формуємо цей такий, сказати, певний статус. Ми робимо наше життя цікавіше, ми студенти, ми вносимо свої ідеї, корективи, даємо різні пропозиції, і це дуже важливо. Якщо ми не будемо контролювати і цікавитись, то вони будуть далі продовжувати робити свавілля і так далі, тому що вони далі будуть просто продовжувати красти гроші, а так, коли вони будуть відчувати якийсь контроль, якусь відповідальність, я думаю, що це, можливо, припиниться, тому що саме молодь зацікавлена в майбутньому України, і вони не будуть допускати можливості. Я сподіваюся, щоб далі відбувалося саме те, що ми сьогодні бачимо, корупція і так далі. А ви особисто знаєте, хто депутат, який обраний у вас на окрузі? Якщо чесно, то не дуже цим цікавлюсь, тому що тільки в'їжджаю в цю течію і поки що не дуже в цьому розуміюся. А чи знаєте ви, хто нардеп обраний у вас по окрузі? Ні. А чому? Тому що я не знаю, я чесно не цікавлюся аж політикою так, більше цікавлюсь громадським сектором, але в плані соціальних проєктів, а не політичних. А оце не знаю. А чому? Я взагалі навчаюсь в Києві, і в останніх виборах я не брала участі. Чесно кажучи, ні. А чому? На жаль. Напевно, я недостатньо активний. Я зараз, на жаль, не проживаю в Луцьку, але, можна сказати, не орієнтуюся. Політичним життям я цікавлюся загалом, але оскільки я як студент зараз займаюся більш науковою діяльністю, не встигаю входити в всі ці. Знаю, що зараз йде фонд стипендії від фонду Ігоря Палиця. Я також є претендентом вже не перший раз. Палиця теж є депутатом, так? Мені здається, так. По моєму округу був вибраний Ігор Лак. Що знаєш про його діяльність? Швидше до того, як він став народним депутатом, то знала більше. Наразі читаю тільки пости його в Фейсбуці і знаю, що там кілька законопроєктів він там намагався просунутися. Та і всіх наших знаю. Ігор Гусь, Івахів, Єремєєв, Мартинюк, Мартиняк і Верховна, здається, все. А по Луцьку ти називалася депутата, які по Луцьку? А, по Луцьку. З Луцька, і Лапін. Особисто не звертався, хоча знаю, що Ігор Гусь, зокрема, є один з лобістів питань Пласту. Скажу так по секрету, він ще досі числиться членом Пласту, тобто він платить внески навіть, але він є активним членом. Він ще з буремних 2001-х років був один з тих, хто був членом перших гуртків, хто коли відновлювався, власне, в Луцьку, зокрема. І, скажімо так, поки що просто лобіюємо питання на місцевому рівні, тобто в цьому допомагає Павло Данильчук частково. Але, скажімо, вже виникають питання, про які думали звертатися до Ігоря Гузя і до Лапіна. Теж, думали принаймні, тобто є певні. Ще скажу конкретно, немає якоїсь дії,
ще ми не зверталися, але типу, вже думки є, типу, що нам цікаво, типу, камон, у вас є депутати в Верховній Раді, чого ви в них нічого не питаєте.